Іноді, щоб підкрутити стойку на авто, буває або глюзує шестигранник, або, коротше, лопається отак напополам. Що ми робимо? Наварюємо гаєчку. Ну, як бачимо, що перша попитка у нас вийшла невдала, тому що достатньо ми не проварили. Попитка номер 2, дубль 2. Бачимо, що вроді приварилося і наконець-то у нас сорвалася нижня гаєчка. Далі обтачуємо це все добро болгарочкою. Робимо подключик на 8, можна навіть головкою. Тобто ми, виходить, і не повредили саму стоєчку, і все красиво зняли. З вами був канал Автопілот, підписуйтесь, додавайтесь, друзі.